Якщо ви хочете отримати справедливу уяву про те, що зазвичай називають полями Єлисейськими, земним раєм, приходьте в це місце. Велична своєю простотою вона приводить до забуття сади Арміцькі та Вавилонські. Зайдеш і не вийдеш навічно. Все прекрасне, чудове, божественне. Цими словами сучасники описували творіння видатного аристократа, магната та політичного діяча 18 століття. А ще масона, та й не просто вільного муляра, а великого майстра Великої ложі Польщі та Литви. Станіслав Щенсний Потоцький. Слава Україні! Нащадок славнозвісного роду, без якого неможливо уявити ані історію Польщі, ані історію України. Лише одна ілюстрація його батька, воєводу Волинського та Київського Францишика Салезія, сучасники з повним правом називали королем земель руських. Після першого поділу Польщі в 1772-му та смерті батька він тоді 20-річний спадкоємець фантастичних багатств свого роду перебирається до Тульчина, де створює новий подільський Версаль. Далі участь у буремних, драматичних, часами кривавих подіях епохи втрати Річчю Посполитої державності. Невдалі спроби запобігти краху держави, особисто знайомство з російською імператрицею Катериною ІІ. Вона, до слова, високо цінувала таланти Станіслава. Ну і перехід у російське підданство. За рік після остаточного розчленування двоєдиної держави трьох народів граф Потоцький вирішує побудувати для своєї дружини Софії найбільший європейський ландшафтний парк. На проєкт він витратив фантастичні на ті часи суму – майже 2 мільйони рублів у сріблі. І вже за 6 років під Уманю з'явився справжній витвір архітектурно-ландшафтного мистецтва, що по праву займає одне з перших місць у культурній спадщині всієї правобережної України. Перший та єдиний в світі масонський храм під відкритим небом, збудований за всіма приписами королівського мистецтва. Відвідуючи Софіївку, прогулюючись прекрасними та величними стежками парку, згадайте і не забувайте ім'я батька-засновника цього творіння, видатного представника своєї епохи. Епоха минула і призабулася, а Софіївський парк залишається в серцях і на теперішніх, і залишиться в серцях наступного покоління. Станіслав Щенсний Потоцький. Слава Україні!